Сорт винограду під назвою Водограй. Зараз буде перша зрізка деяких грун, які набрали вже такий от колір. Ми його називаємо приблизно адекватний. От, і власне навантаження на цей кущ. Мінус 6 вибило, звичайно, головну бруньку, але тим не менше ще є заміщуючі бруньки. От, і такий урожай. Це приблизно на цьому кущеві, ну нехай з 20 кг. З приводу смакових якостей. Смак гармонійний, легка з'їдаєма шкірочка. Доволі такі непогані показники за цукристістю. Дуже привабливий зовнішній колір. Такий приємно-приємно рожевий. От. З приводу тріску, то він себе показує щорічно, доволі таки непогано. Я не скажу, що він зовсім відсутній, але з десяток ягід на весь кущ я не вважаю це тріску. От. Ягода в середньому 10 грамів. В середньому. Гронки якраз такі, як треба для реалізації. Це в середньому десь 500-600 грамів за вагою. Доволі-доволі симпатичний виноград. На базарі такий, скажімо так, відривається з руками і ногами.